Доброго ранку, в ефірі новини. Увечері 13 травня у Вінниці захопили територію колишнього консервного заводу, що по вулиці Дубовецька, 29. 300 людей у масках увірвалися на територію підприємства, витіснили охорону та захопили територію. При спробі депутатів обласної ради потрапити на територію, нападники застосували димові шашки, сльозогінний газ та каміння. За словами депутата облради Андрія Вигонюка, в результаті сутички ті, хто постраждали від сльозогінного газу, камінням та уламками цегли, пошкоджено автівки, припарковані поблизу входу до підприємства. З 13 травня на дорогах Вінниччини збільшили кількість радарів трукам, що контролюють швидкість автомобілів. Ще один пристрій додали на трасу М-21 Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський. Раніше на дорогах України патрульні використовували 75 приладів, тепер їх буде сотня. Нові ділянки, де тепер будуть використовувати трукам, позначені червоним на карті. Вінницькі студенти зустрілися з представниками кримсько-татарського народу. Останні поділилися своїми спогадами про життя, депортацію їхніх родин та сьогоднішнє становище кримських татар на окупованій території. Сьогоднішнє становище кримських татар в окупованому Криму – історія депортації та спогади людей. Про це та багато іншого представники кримсько-татарського народу розповіли студентам Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Все це було зроблено спеціально, аби народ вимер. І дійсно, майже половина загинула під час висилки. Багато загинуло в вагонах, їх потрібно було викидати на узбіччя. На місцях не було кому хоронити. Депортацію кримських татар та їх повернення на батьківщину до Криму, згадує командир добровольчого батальйону «Крим» Іса Акаєв. Чоловік каже, бабуся багато розповідала про депортацію родини, тому ситуація з Кримом для сім'ї дуже болюча. Бабуся розповідала, як їм було важко, коли їх виселяли. Їм дали на збір всього-навсього 10 хвилин. Єдине, що вона встигла зробити – швидко зібрати деяку кількість крупи. Як змогла, швидко вдягла дітей, і їх уже почали виганяти із дому. Усі розповіді, які почули на зустрічі студенти Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, опрацюють. Далі напишуть сценарій для вистави. Молодь, вона буде брати такі трьохчасові наративні інтерв'ю, усні інтерв'ю. Потім ці інтерв'ю будуть опрацьовані як сценарій. І потім ця ж молодь, яка брала інтерв'ю, вона буде пересказувати ці історії так, як вони це відчули, тобто пропускаючи через свої почуття. Це такий сучасний новий вид театру, який дуже популярний зараз в Європі, за допомогою якого молодь може вчити історію. Презентація молодіжного документального театру «Кримські татари. Коли ми повернемось» відбудеться на початку серпня. Віталій Бондарєв, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. 13-річна сонячна вінничанка Марія Гнатик представлятиме Україну на чеському конкурсі краси та дизайну. 7 травня дівчинка взяла участь у фіналі міжнародного дитячого конкурсу краси і дизайну в індустрії моди «Inter Brilliant World Spring 2019», де здобула перемогу. Підліток із синдромом Дауна вперше за 10 років представлятиме Україну. У Вінниці відбулося відкриття 17-го міжнародного музичного фестивалю Чайковського та Надії фон Мек «Таємниці дому фон Мек». Традиційно триватиме він протягом тижня. В обласній філармонії влаштовуватимуть вечори камерної музики. Цьогоріч на поціновувачів музичного мистецтва чекають новинки. Серед учасників – подільський камерний хор «Леонтович Капела» та жінка-піаніст. Будемо грати фантазію Клода Дебюсі для фортепіано з оркестром. Чому саме цей твір? Там цікава історія, пов'язана з Дебюсі і домом фон Мек Чайковським. Я не буду відкривати всі карти, сьогодні ця історія прозвучить зі сцени. Тому саме цей твір. До речі, твір не звучав ні в Вінниці, ні в Україні, ні разу, тому така прем'єра, можна сказати. У Вінниці запустили онлайн-мапу велодоріжок. Наразі у місті майже 50 кілометрів чистих велодоріжок і велосмуг, позначених на Google мапах. Про це повідомив Влад Семенюк на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, завдяки онлайн-мапі тепер можна будувати безпечні маршрути до роботи, для поїздок з дітьми, а також для велопрогулянок. За допомогою смартфона велосипедисти бачитимуть повну картинку велопавутини міста, а незабаром ще ділянки, де плануються нові велосмуги і доріжки. Крім того, новий онлайн інструмент дає змогу перевірити, наскільки якісне покриття на обраному маршруті, переглянути фото усіх його ділянок, а також побачити, де можна припаркувати свого двоколісного.
І тепер про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 13 градусів тепла, в день до 20 вище нуля. На цю мить у мене все. Наступний випуск дивіться о 8:30. Дочекайтеся.